Щоранку перед уроками редакція шкільного радіо виходить в ефір. Біля мікрофона восьмикласниця Марина Міходуй. Вас вітає шкільна радіостудія. Найбільше на перервах зі шкільних радіоточок звучить музики. Сьогодні ми познайомимо вас з зарубіжним виконавцем Едом Ширеном. Нашим основним завданням є подарувати людям хороший настрій з самого ранку. Звучить на радіо і пізнавальна інформація, каже учень Тарас Юр'єв. Про погоду, оголошуємо змагання, які мають бути в нас. Завдяки радіо у школі скоротили кількість лінійок, каже голова учнівської ради. Ми зможемо поширювати якусь інформацію, не збираючи великі коридори дітей. Також ми зрозуміли, що могли б вмикати музику або ж повідомляти дітей про щось важливе. Ідея створити шкільну радіостудію належить старшокласниці Діані Веремчук. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця групка людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло. Написати і захистити проєкт школярці допомагали директор школи та бібліотекар. Усіх проєктів на конкурс «Юніор Старт» учні ОТГ подали 18, каже сільський голова. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Виграшним був і проєкт «STEM освіта» учнів цієї школи Євгена Гончаренка та Андрія Замбриборща. За виграні 10 тисяч купили електронні конструктори для гуртка робототехніки. Що можна скласти з цих деталей, розповідає Євген Гончаренко. Радіоприймачі, всякі іграшки, світлові, ліхтарики всякі. Цим всім керувати можна через Wi-Fi. Сигналізації можна створити, освітлювачі, дзвінки. Може, дітям буде інтересно, ну, після уроків займатися цим, а не просто ходити там по дворі. Хлопець повинен вміти все. Серед проєктів, які не перемогли в конкурсі, був оцей м'який куточок для відпочинку в школі. Сільський голова розповідає, знайшли спонсорів, які надали матеріали для крісел, мішків, а діти самі їх пошили. Розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Зі слів голови, проєкт проведення молодіжного конкурсу «Юніор Старт» сільська рада подає на участь у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.